Виставка «Навала. Київський постріл» у Національному музеї історії України присвячена обороні Києва від російських військ. Вона розповідає про російську навалу на Київщині та про те, як російським окупантам довелося збиратись геть через український опір. Матеріали для виставки зібрали співробітники музею на Київщині, здебільшого в Приірпінні. Символом виставки є давній герб Києва – лук або куша – арбалет, що й кілька століть тому означав захист від нападників та готовність киян до збройного опору ворогам. На виставці представлені артефакти російсько-української війни, зокрема атлас автомобільних доріг, виданий в далекому 1975 році, ще в СРСР. На нього рашисти покладалися при спробі заїхати в Київ. Поруч маленький щоденник ліквідованого росіянина, з якого випливає, рашист знав, що їде не на навчання, а в Україну вбивати. Далі покручені снаряди, посічені кулями дорожні знаки, записки рідним, залишені в покинутих будинках. Пропагандистські газети, символіка, написи «Тут живуть люди», відтворені на імпровізованій стіні. Такі меседжі часто можна побачити на будинках там, де точилися бої. Російські сухпаї, протигази, рештки форми – все, що слугувало засобом для підкорення Києва, тепер стало експонатами в одному з його провідних музеїв. Всі ми маємо розуміти, в який час живемо і що таке війна. Ми маємо чинити нову історію України наживо. Але водночас розуміти, що життя продовжується, і культурне життя тому є доказом.